Розпуск парламенту, відставка прем'єр-міністра та посилення правого флангу. Вибори до Європарламенту внесли зміни до політичних розкладів у Європі. Для кого результати голосування стали несподіванкою? Яка країна піде на повторні вибори? Та як результати голосування до Європарламенту можуть вплинути на відносини ЄС та України? Ірина Іванова звела дебет з кредитом європейського голосування. Вибори на європейській землі несуть два головні послання. По-перше, більшість досі на боці міцної Європи в центрі політичного спектру. Іншими словами, центр зберіг свої позиції. Але також правда і те, що крайні ліві та праві сили набрали підтримки. І саме тому цей результат також пов'язаний з великою відповідальністю для партій центру. Так, результати виборів до Європарламенту оцінила нинішня очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Її політична група «Проукраїнська Європейська Народна партія» посіла перше місце і має намір сформувати альянс із іншими проєвропейськими та проукраїнськими силами. Справдилися прогнози аналітиків і щодо посилення правих сил у Європі. У Франції прем'єром першість здобула ультраправа коаліція «Національне об'єднання» на чолі з Марін Ле Пен. Політик підтримувала кремлівського диктатора Путіна. Їй віддали голоси майже 40% громадян. Президент Еммануель Макрон, а його політсила посіла друге місце з 15%, розпустив парламент. Тож наприкінці червня французи підуть на позачергові вибори. Головний урок зрозумілий. Це не хороший результат для партій, які захищають Європу, зокрема і для президентської більшості. Політичні зміни і в Бельгії. Результати голосування змусили піти у відставку прем'єр-міністра Олександра Декро. Його ліберальна партія набрала менш як 6% голосів. Перемогли консерватори. Голова уряду привітав переможців і склав повноваження. У Німеччині правопопулістська партія «Альтернатива для Німеччини» посіла друге місце. Перемогла опозиція, об'єднання Християнсько-демократичного союзу і Християнсько-соціального союзу. А панівна політична сила канцлера Олафа Шольца, соціал-демократична, лише на третьому місці. Результат виборів поганий для всіх трьох керівних партій. Ніхто не зможе просто повернутися до попереднього укладу. Водночас він також про те, що треба робити своє – забезпечити модернізацію країни, щоб вона рухалася вперед. Менше, ніж зазвичай, набрала партія угорського прем'єра Віктора Орбана. Фідес посіла перше місце, але з рекордно низьким для себе результатом – 44%. Натомість неочікувано високий рейтинг показала опозиційна партія ТИСА Петера Мадіра – майже 30% голосів. Вона претендує на 7 місць у Європарламенті. На думку аналітикині Центру європейської політики Коріни Стратулат, нинішня конфігурація в Європарламенті становитиме певні труднощі для ухвалення рішень, зокрема щодо України. Середовище, я вважаю, залишається вразливим. З огляду на те, як виглядає парламент на цей момент, думаю, є низка сфер, які можуть бути під загрозою. Це все, що пов'язане з інституційною реформою, з розширенням, навіть обороною. А також навіть підтримка України через таких гравців, як «Альтернатива для Німеччини» та «Фідес». Але побачимо, де вони опиняться. Усі національні партії, що отримали місця у Європарламенті, увійдуть до загальноєвропейських політичних груп. Депутати мають домовитися про їхній склад до 16 липня, коли новообраний Європарламент повноцінно запрацює. Одним із перших завдань євродепутатів буде обрання складу Єврокомісії. Нинішня президентка цієї інституції Урсула фон дер Ляєн після виборів підтвердила свій статус найбільш імовірної претендентки на другий термін. Ірина Іванова, Олег Невідомський. Подробиці. Європейський бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».